Доброго вечора. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії для вас працює Володимир Степанов. А зараз коротко про головне. Анонім надіслав повідомлення рятувальникам про замінування лікарні та дитячих садочків. До Миколаєва з фестивалю повернувся танцювальний ансамбль. Змаганнями з бадмінтону у Миколаєві стартувала 20-та спартакіада серед співробітників засобів масової інформації. Сьогодні на електронну пошту Державної служби з надзвичайних ситуацій знову надійшло анонімне повідомлення про повторне мінування 4 дитячих садочків міста Миколаєва. Йдеться про дошкільні навчальні заклади номер 118 на вулиці Білій, номер 79 на вулиці Казарського, номер 50 на вулиці Космонавтів та номер 67 на проспекті Миру. Повідомлення про мінування дошкільного навчального закладу номер 118, що на вулиці Біла, надійшло о 12:20. 94 дитини та 34 дорослих евакуювали до загальноосвітньої школи номер 6, говорить завідувачка дитячого садочка номер 118 Ірина Абікулова. На місці була МЧС, служба і поліція разом з ними. І на ними ж приїхала швидка. Станом на 13:38 в школі лишилося 3 дитини. Інших забрали батьки, говорить вихователька-методистка дитячого садочка номер 118 Олена Молчанова. На протязі години ми зателефонували і батьки оперативно забирали дітей додому. Зараз залишилось 3 дітей, але це діти співробітників, і наші матусі вже зателефонували, і батьки зараз приїдуть, татусі, і заберуть дітей. О 13:41 на місце приїхали кінологи та поліція. У дитячому садочку номер 50 про повторне замінування повідомили о 12:08. 26 дітей евакуювали до школи номер 28. Станом на 13:30 дітей батьки забрали. До приїзду кінологів на місці чергують швидка і рятувальники, говорить завідувачка садочка Тетяна Янковська. Швидко оповіщення спрацювали, дітей вивели, зразу евакуювали, в чому вони були. Водичку взяли, списки. У дошкільному навчальному закладі номер 50 числиться 250 дітей. Влітку ходить 115-130 дітей. Вчора до садочка приходило 109 дітей, сьогодні батьки привели 41 дитину. Завідувачка садочка Тетяна Янковська говорить, у зв'язку з мінуванням батьки бояться. Потім батьки забирали і вже ось на цей момент їх було, коли ми евакуювали, було 26. Кінологи приїхали о 14:48. Прибули кінологи і собачка. Пішли в приміщення. Замінували і дошкільний навчальний заклад номер 67. Цей садочок через аварійний стан закритий із 18 грудня 2018 року. 7 дорослих – це персонал закладу – евакуювали за межі території садка. Станом на 15:14 ще чекали приїзду кінологів. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, новини UA Миколаїв. За словами речниці Нацполіції Інни Парфенової, станом на 16:40 4 дитячих садочки міста Миколаєва, обласну клінічну лікарню та житловий будинок, що на вулиці Мічуріна, 17, перевірили. Вибухівки не знайдено. Ситуацію з мінуванням дошкільних навчальних закладів коментує начальниця управління освіти Миколаївської міської ради Ганна Личко. Оскільки сьогодні кількість замінувань була меншою, всього 4 заклади дошкільної освіти, то їх дуже швидко перевірили, і заклади дошкільної освіти мали можливість після 2 години знову ж таки працювати в звичному режимі. Вчора управління освіти було близько обіду повідомлено про те, що на електронну лінію Національної поліції Миколаївської області надійшло повідомлення про замінування всіх дошкільних закладів освіти. Оскільки це діти малі, оскільки заміновано було всі дитячі заклади освіти, розуміли, що поліція разом із МНСниками не так швидко все це зможуть нам перевірити. Тому прийнято рішення про те, щоб дзвонили батькам і той, хто міг, щоб забирали дітей додому. Дійсно, поліція в закладах освіти працювала досить таки тривалий час, тому що на вечір після 16 години було повідомлення, що замінувало 6 закладів загальної середньої освіти. Поліція працювала до пізної ночі, працювала також в деяких закладах освіти ще й зранку. Відповідно, всі заклади освіти вранці отримали акти про те, що перебування дітей у закладах освіти є безпечним. Повідомлення про мінування стосувалось і однієї з лікарень Миколаєва.
Про замінування адміністративної будівлі Миколаївської обласної клінічної лікарні повідомили працівники Державної служби надзвичайних ситуацій. 12:30 розпочали евакуацію. 367 людей ми евакуювали, та 120 людей – це персонал. На сьогодні більш ніж 400 людей перебувають на стаціонарному лікуванні і близько 40 людей, які знаходяться або в післяопераційний період, або вже в реанімації. На момент перевірки жодному з пацієнтів не проводили хірургічне втручання. Всередині приміщення знаходилось 80 людей. Залишились тільки ті пацієнти, які в післяопераційному періоді, і ті, котрим за клінічними показниками заборонені такі подорожі з 4-го поверху на 1-й. З ними залишались наші співробітники – близько 40 людей. О 13:30 перевірку закінчили, вибухівку не виявили. Лікарня запрацювала у звичному режимі. Катерина Балєєва, Валентина Гурова. Новини ЮА Миколаїв. Медики готові реагувати на повідомлення про замінування та діяти згідно з інструкціями, говорить речник управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації Юрій Багрянцев. Розроблений відповідний план дій на подібного роду випадки, розроблено план евакуації і всі необхідні дії. У жодному разі жоден пацієнт не залишився без медичної допомоги. Медична допомога надавалась, надається і буде надаватиметься у будь-яких умовах. Щодо замінування, я можу сказати тільки свою особисту думку, тому що я вважаю, що люди, які вчиняють подібні дії, вони, їх потрібно суворо, дуже суворо наказувати. Конституційний суд ухвалив рішення, чи визнавати указ президента України Володимира Зеленського про розпуск Верховної Ради восьмого скликання конституційним. Про це повідомляє Українське національне інформаційне агентство «Укрінформ». Рішення вступає у силу з моменту його оголошення. Нагадаємо, про наміри розпустити Верховну Раду Володимир Зеленський сказав 20 травня під час інавгураційної промови. 21 травня президент України підписав відповідний указ. Ансамбль народного танцю «Сувенір» сьогодні з першим місцем повернувся до Миколаєва з фестивалю «Веніс Фест», який відбувався в Італії. На залізничному вокзалі 30 дітей зустрічали батьки та друзі. Чекає на приїзд сина Андрій Образов. Батько не бачив сина 11 днів. Дуже скучили за сином. Його чекає вдома дуже смачний обід. Так як вони постійно жили в спартанських умовах, по потягах, по автобусах, нормальної їжі не було. Перебувалося в сухом'ятку. А вдома зараз буде шикарний, як то кажуть, обід. Річна Софія Герасимець танцює у сувенірі 5 років. Розповіла, чому обрала саме народні танці. Українські народні танці мені подобаються, тому що це динаміка, це дух народу, тому ми живемо в Україні, та це дуже круто. Зустрічають Софію батьки. Я можу сказати, що я пишаю своєю донькою. Вона завжди приймає активну участь в танцювальних зборах. Ну, нарешті дочекались. Участь у фестивалі «Веніс Фест» взяли 10 країн. Український сувенір став найкращим. Це міжнародний фестиваль тільки з народного фольклорного танцю. Кожна країна повинна була представити свої національні костюми, свої національні танці, свої традиції. Прошлого року ми разом з Мексикою поділили звання кращих груп, а цього року тільки нашу групу. Організатори фестивалю та по глядацьким симпатіям наша група стала єдиною. Учаснику сувеніру Даніїлу Григор'євському сьогодні 13. Танцювальний колектив привітав його з днем народження. Наша перемога в Італії – це мій найкращий подарунок на день народження. Світлана Кльосова, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв. Сьогодні у Миколаєві розпочалася 20-та спартакіада працівників засобів масової інформації. Першими були змагання з бадмінтону. Андрій Брашко – директор Миколаївського кабельного телебачення, багаторазовий учасник спартакіади. Розповідає, його команда – 17-разовий чемпіон цих змагань.
Просто ми любимо спорт. Просто ми любимо спорт. Спорт – це невід'ємна частина нашого життя. У нас колектив зібраний з однодумців, колишніх та нинішніх спортсменів. І ми намагаємось вести активний спосіб життя. І спорт нам допомагає, як у житті, так і в роботі. На спартакіаді представлені як командні, так і особисті змагання. Андрій Брашко говорить, свої шанси оцінює скептично. Я особисто для себе особливо не бачу особистих шансів. Взагалі-то я зараз на даний момент життя більше налаштований на більярд. На спартакіаді представлено 14 видів спорту, переважно олімпійські. Футбол, баскетбол, великий та настільний теніс, кульова стрільба, бадмінтон, пляжний волейбол. Організатор змагань Анатолій Білоножко. Каже, ювілейну спартакіаду присвячують українським спортсменам. Цей такий рік у нас буде передолімпійський для завоювання ліцензії на ігри Олімпіади в Токіо. І ми, як традиційно, присвячуємо наші журналістські змагання змаганням найвищого рівня. Тим паче приємно, що зараз стартують європейські ігри, в яких беруть участь теж група миколаївських спортсменів. А ми своїми масовими змаганнями підтримуємо спортсменів високого рівня. На спартакіаді представлені не тільки ігрові види спорту. У нас такі є цікаві види спорту. От ми вже започаткували протягом 2 років. Ми проводимо змагання зі стрибків у воду, наприклад. Це дуже цікавий вид. Ми стрибаємо там з платформи завдяки заслуженому тренеру України Сергію Гоменюку. Він так долучив миколаївських журналістів до цих видів. У перший ігровий день відбувалося змагання з бадмінтону у залі. Було представлено 5 команд. Виступатимуть за круговою системою. Кожен грає з кожним. Регламент спартакіади передбачає участь не тільки представників засобів масової інформації, а й членів їх родин. Катерину Мосензову, яка представляє команду Миколаївського кабельного телебачення, запросив на змагання чоловік. Виступатиме у бадмінтоні, настільному та великому тенісі та у кульовій стрільбі. Ділиться враженнями. Спільний фізкультурний рух – таке дуже цікаво. Якби не професіонали збираються і грають. Хтось трохи краще, хтось трохи гірше десь. У бадмінтоні раз на рік граєш, тому що більше не виходить. Настільний теніс, постріляти теж інколи – це цікаво. Прийти, поспілкуватися, побачити. Спартакіада триватиме до грудня. Наприкінці року підрахують очки за підсумками усіх видів спорту та визначать переможця і призерів. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на UA Миколаїв. На цьому у мене все. Більше новин дізнавайтесь у наших наступних випусках. До зустрічі, на все добре.